справиться з трагічною подією. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Штанька Олександра Івановича. Олександр Іванович служив старшим солдатом, навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки, роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. Загинув 27 січня 2023 року в Донецькій області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуючи збройні агресії Російської Федерації. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Івановича Штанька. Черговий раз ми зібрались тут, щоб провести в останню путь та віддати шану нашому земляку, гарному батькові, гарному сину, гарному товаришу та другу, герою нашої країни, який ціною власного життя, це найголовніше, що є в житті кожної людини, боронив незалежність та суверенітет нашої держави. Всі ми маємо пам'ятати, що герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших думках та наших серцях. Низький уклін перед вами, родина. Щирі слова співчуття. Царство Небесне та вічний спокій Олександру Івановичу. Слава Україні! Героям слава! Родина, близькі, рідні, друзі, побратими, важко підібрати слова. Дозвольте виразити найщиріші співчуття, на жаль, не повернеш вашого героя. Він боровся за цілісність, суверенітет, незалежність нашої країни, з нашим ворогом, супостатом. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні! Героям слава! Просто немає слів. Дякую цій землі, дякую цій матері, дякую дружині, що дали нам такого побратима, надійного товариша, сильного, хороброго, якому можна було довіряти. На жаль, війна забирає найкраще. Дуже жалко, дуже. Він загинув як воїн, настоящий воїн, який, спасаючи іншого побратима, віддав своє життя. Честь і хвала йому. Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До молитви запрошується військовий капелан отець Богдан. Молимо Серба Божого представленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої справи невільної. Сьогодні з смутком і жалобою ми вже не один раз знаходимося і приходимо в це місце для поховання наших героїв, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Молилися за душу новоприставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Молодий, мужній воїн, який, не чекаючи, що його мають запросити, іде в перших місяцях повномасштабної війни захищати свою землю українську від окупанта, який прийшов на нашу землю. Ми чули, що відважний, тому що не переживав за себе, переживав за побратимів, допомагав їм для того, щоб захистити їх, допомогти пораненим, які потребують допомоги.
Це є великий прояв любові до ближнього. Це є великий прояв до своєї батьківщини України. Тому що піти і віддати своє життя, не кожна людина відважиться у своєму житті. Тому ми маємо можливість сьогодні згадувати і молитися за новоприставленого воїна-героя Олександра. Тому що він є герой для всіх нас. Це є жалобне сьогодні оплакування і молитва, тому що це є біда не тільки для сім'ї, не тільки для родини, а для всієї України. Тому що знаємо, що це є біль і плач, що це є наші герої. Ми їх маємо пам'ятати в наших думках і серцях. Настала хвилина остання попрощатися з нашим героєм, штатьком Олександром Івановичем.